Я один день не знаю, що спровокувало, чи розумієте, Флященка, я взяв і все знищив. Всю реалістичну скульптуру. Бо я не є реаліста, я хочу фантазії. Я не можу робити портрет Івана, коли вже він існує, Іван. Я роблю технічне виконання, правда? Отже, портрет ще один Іван, тільки він в гіпсі або в бронзі. А творчість це мусить бути створена, те, що не існує. Добре, що сталося, бо коли вже Совєтський Союз розлетівся, я відразу приїхав, в 91-му році. І вже думаю, сказав собі, ну тут я зроблю галерею, музей. Я думала, певно, всього 2 хвилини чи 3. Потім подумала, а чому ні? Людина розумна, інтелігентна, весела. Я трошки побоювалася, що він буде бурчати, знаєте, як то старша людина, знаєте, буде там стогнати. Михайло ні. Михайло був веселий. Так він любив життя, так він любив мистецтво, що він мене тим всім заразив, що я зрозуміла, що я буду йому допомагати. Додому і сказав, що ну, раз навіть такі багаті люди не мають у вас грошей на мистецтво, я збудую музей сам. Він попав якось так, що де дітися з тією скульптурою, він туди, тому пропонує. Ми всі музеї розгубилися, тому що це ж як, де їх показати, де їх зберігати. Ми зініціювали розробку програми для дітей. Тобто діти мали б приходити туди, і це не означає, що вони мали б робити щось абсолютно таке, от дуже пов'язане з цими скульптурами. Діти сприймають все живе, їм не потрібні дати, їм не потрібні імена. Якщо вони бачать і відчувають, що це має якусь енергетику, вони відповідно з цим і працюють. Бабочку, що сидить там на виставці. Вона казала, Соні, каже, як приїхали наші, пішли і так махнули, пішли. Стара бабочка, симпатична, гарна жінка. Але вона симпатична стара бабочка. Чекай. Каже, коли прийшли до ті репортери, всі такі заграничні, каже, стояли по півгодини, коло кого ж до її образця дивилися і щось говорили між собою. Хотіли купувати ті мої фотографії великі. Значить, чужинці цікавляться, ми мусимо своїх навчити, що вони цікавляться.